З 11 квітня прилучани перестали отримувати від комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» одразу дві послуги – гарячу воду та тепло. У чистий четвер, 21 квітня ввечері, централізована подача гарячої води підприємством була відновлена. Як повідомив «Подіям» у п'ятницю зранку телефоном Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», цю послугу підприємство має намір безперервно надавати на свята. На початку ж наступного тижня стане відома і подальша перспектива. Нагадаємо, 5 квітня ДК «Газ України» на адресу комунальників надіслав лист попередження з проханням повністю розрахуватись з боргами за спожите блакитне паливо у сумі 12 мільйонів 767 тисяч гривень. Одномоментно здійснити розрахунок прилуцькі комунальники змоги не мали, тому на адресу постачальника надіслали графік реструктуризації боргу. Обіцянка місцевої теплогенеруючої компанії ДК «Газ України» вочевидь повірило, тому і виділило 217 тисяч кубометрів газу.